Знаю точно, що я був у списку тих осіб, які підпадали під покарання. Територія фактично Максимівки і територія Благодатного, вона замінована навіть на 200%. Почали встановлювати, так би мовити, свої правила, ходити по вулицях по 2-3 чоловіки з автоматами. Давайте поговоримо і згадаємо 24 лютого 2022 рік. Всі ми прокинулись від вибухів. Згадайте, будь ласка, цей день, де ви були? 24 лютого, близько 6 ранку, мене розбудила мама з таким повідомленням, що родичі наші із Херсонської області подзвонили їй, сказали, що їх почали бомбити. Ну, я, як це було зранку, я з просонів не зрозумів, сприйняв це як якийсь злий жарт. Але потім десь близько 8 ранку були чутні такі вибухи. Ну, я подумав, можливо, десь навчання проходить чи що. Потім по новинам ми дізналися, що ці вибухи, які були чутні, це було бомбардування Кульбакіна. От. Ну, звісно, опанував страх, бо на моєму віку не доводилося ще відчувати, що таке війна. Про громаду. Як ви жили ці всі місяці, перші місяці, тому що ми були не раз у вашій громаді, бачили наслідки. Там, якщо є будинки, то вони пошкоджені або зруйновані. От як ви жили під обстрілами щоденними? З 24 лютого десь до початку березня ми в режимі ходили на роботу, виконували свої обов'язки. Я на той момент працював головним спеціалістом відділу культури, молоді та спорту і був депутатом селищної ради. Ми фактично готувалися до загального такого громадського заходу з нагоди Міжнародного дня прав жінок і миру. Однак 9 березня староста Киселівського старостату повідомив про те, що в Максимівку зайшли ворожі війська в зеленій формі, з білими пов'язками, з автоматами і окупували це село, встановивши два блокпости на межі між Киселівкою і Максимівкою і на іншому краю села. 10-12 березня вони зайшли в Киселівку, заселилися у школі, потім частина їхньої бригади зайняла село Квітневе, також поселилися в школі. Інші угрупування 12 березня зайшли в СМТ Первомайське і почали встановлювати, так би мовити, свої правила, ходити по вулицях по 2-3 чоловіки з автоматами, ну, розказувати людям, що ми прийшли сюди спасати вас від нацистів. В ніч на 13 березня вони заселилися в Первомайську опорну школу, в її другий корпус. Там вони облаштували собі зону відпочинку. Однак на вечір 13 березня, десь близько 11-ї ночі, силами наших військових Збройних сил України вдалося їх зі школи вибити, а вже ранком, десь за 5 хвилин до 6-ї ранку, на центр громади СМТ Первомайське відбувся авіаналіт. Парашутні бомби, два літаки, три рази о 6-й ранку, близько обіду і під вечір, скидували ці парашутні бомби якраз на ту лінію, де розміщується Засільський цукровий завод, де розміщується дитсадок, де розміщується школа, які ці авіабомби завдали перших таких значних руйнувань. Ми не думали, що бомбардування нашої громади триватиме від 9 березня до 10 листопада, коли Збройні сили України деокупували нашу громаду,
Одне село було повністю в окупації, це село Максимівка. От. Інші села, які були прифронтові, це партизанське, благодатне, Киселівка, вони в окупації не були. Російські війська в той активний момент проїзду центральними вулицями, вони, я так розумію, на межі села Білозірка і села Новоолександрівка, там був їх такий контрольний зборний пункт, де вони зосереджували всю свою техніку. Чому, я так розумію, вже зараз розумію, вони хотіли стягнути туди якомога техніки більше і піти в двох напрямках. В сторону Снігурівки Березнюгуватого і в сторону Миколаєва. Що характерно, 14 березня 44-го року було звільнена територія власне моєї громади, ну, села, які входять. І як тоді ми спілкувалися, то орки діяли по картах 44-го, 43-го, да, 43-го років. Березнюгувата Снігурівська операція, яка відбувалася в період 10-14 березня, вони фактично її повторювали. Місцева влада як діяла в ті моменти, тому що я знаю, що зараз йде розслідування по справі, і де вони зараз, чи відомо вам щось? Наскільки я знаю, колишній голова і перший заступник перебувають нібито під домашнім арештом. От, хоча... Вам не відомі от подробиці, чому ні, вони перейшли? На щастя, я на судових засіданнях не був, мене суд не викликав, хоча знаю, що мав би проходити як свідок, тому що в той момент, я фактично не на власні очі, але через слова людей знав всі дії або бездіяння, може так буде краще сказати. На дану хвилину я не знаю долю ані колишнього голови. Чому, на вашу думку, от вони так вчинили так? Ну, можливо, боялися. Я розумію, я не оправдовую і не звинувачую, тому що я сам людина і я також державний службовець, і я не знаю, як би я, можливо, вчинив би в тому моменті. Однак можна було б уникнути у такої руйнації і просто не допустити такого страхіття. Тому що коли на одному із зібранів було сказано, що зараз бригада російської армії зайде в село, ви, будь ласка, відкривайте їм двері, квартири, гаражі, давайте все, що їм треба, бо з палкою або з пістолетом проти автомата, проти танка ви не поперете. Про село Максимівка воно було в окупації, так. Да. З 9 березня по 10 листопада. Що там мародерство, катування, грабування, відомі вам факти? Фактично, село Максимівка перетворилося на, знаєте, на такий підземний тунель, тому що всі вулички між хатами, між подвір'ями, все перерито траншеями, окопами. Дуже велика кількість замінування. Територія фактично Максимівки і територія Благодатного, вона замінована навіть на 200%. На один квадратний метр приходиться по 9-10 мін, розтяжок і так далі, і тому подібного. Ми також пропрацьовуємо з обласною адміністрацією військовою щодо встановлення таких модульних будинків для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб або людей, які втратили житло. І зараз знаходимо локації, де б можна було б ці модульні будиночки встановлювати. Це приблизно ми зробили замовлення до 500 таких будинків, щоб 500 сімей, як мінімум, ми змогли забезпечити таким тимчасовим житлом. Чи виходили з вами на зв'язок російські військові, можливо, щось пропонували з ними співпрацю, чи не було такого? Ні. Я, будучи депутатом і активно, займаючи активну таку громадську позицію, я навіть не старався десь, хоча, можливо, десь було б і цікаво мені, знаєте, як то кажуть, що ж у них в головах, але не спілкувався. Я навіть уникав
чесно вам кажучи, коли в той момент, як ці троє хлопчиків зайшли в селищну раду, я знав уже точно, мені повідомили, що вони шукають тут самого активного депутата. Ну, я зрозумів, що це я. Чесно кажучи, да, я спеціально сів в машину і поїхав за гуманітарною допомогою в місто. Знаю точно, що я був у списку тих осіб, які підпадали під покарання і лишення житті, якщо б на нашій території була б російська влада. Я навіть знаю, хто ці списки складував, поки не буду називати цих прізвищ, але я думаю, такий час настане. Ліки, медицина. Як з цим, як було і як зараз? І як людям надавали допомогу? Перший місяць війни ми їздили в місто і в аптечних пунктах наші місцеві аптекарі домовлялися за ліки. І або вони оплачували, або ми робили такі заявочки від людей, що їм потрібно конкретно. Вони давали нам гроші, ми купляли чек і привозили всі ці ліки людям. З моментом деокупації повної і, так би мовити, затища, зараз активно з нашою громадою співпрацює французька така благодійна організація «Лікарі без кордонів». Щомісяця, да, вони здійснюють виїзні прийоми, вони надають медичну допомогу, консультації лікарів, там, терапевтів, кардіологів і психосоціальна підтримка. Пане Максиме, я дуже дякую вам за розмову. Будемо відновлюватись. Тільки так. Будемо налаштовувати себе на позитив, хоча це важко, але все ж таки в такий час ніхто не думав, що от 21 століття і да. Ми будемо ось так жити і прокидатися і ранком, і слава Богу, я що живий. Що живий, йти на роботу, далі працювати. Тому працюємо на перемогу. Тільки так. Слава Україні. Героям слава.